ми запросили до нас у гості учасниць етногурту «Окраси». Це Яніна Омельченко і Валентина Проценко. Зустрічаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Дозвольте заколядувати. Дозволяємо. О, як же було єспрежде віка, ой, дай Бог. О, як не було неба є землі, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Дякуємо вам. Будь ласка, сідайте, Яніно, Валентино. Ми тепер як справжні господарі, маємо вас чаєм, принаймні, напоїти. Як мінімум. Дякую. Слухайте, ну а що ж це, власне, за колядка? Мені не знайома. Це дуже цікава історія з записанням цієї колядки. Це такі речі, які збереглися досі в народі, і по селах люди ще співають. Старенькі бабусі, яким по 80 років, 70, вони це пам'ятають. І саме цю пісню записала Ганна Миколаївна Коропніченко на Київщині. Тобто ось недалеко від Києва збереглася така дуже дивовижна колядка про створення світу. Село Грузьке, Правобережна Київщина. Ну, насправді це дуже давня архаїчна колядка до християнської ще доби про те, як створився світ. А є взагалі якесь уявлення про те, скільки на сьогодні там колядок у світі, чи їх взагалі можливо злічити? Наскільки їх багато, бо мені здається, ну неймовірна якась кількість. Звісно, кількість дуже величезна. Ніхто, мабуть, того не робив, щоб не рахував. Не рахував, як зорі в небі. А ви кажете, що саме ця колядка ще до християнської доби. Так. А як же так сталося, що ви співаєте про Христа, але дохристиянська доба? В цій колядці не було про Христа. Ми трошки змінили там слова. Там, де в оригіналі бабусі співають, вони співали про Петра, якого просили піти на дно і достати жовтого піску. Але є записи науковців, які навіть на початку там 19 століття, які збирали фольклор. В них, можливо, не було можливості на касети це записувати, бо їх ще не винайшли. Вони записували тексти і збереглися, де уявлення такі саме міфологічне, як вважалось. Наші пращури уявляли будову світу і як створився зародження світу, що птахи заснували світ. І ми це теж вважаємо колядками, якщо співається там не народження Христа, бо я думала особисто, що колядка – це якраз та пісня, де у її словах і у її віршах оспівується народження Христа. Ну, насправді, те, що ви говорите, це дійсно, коли вже стала в нас християнська час, коли виникла християнська культура, то там вже
в цих теренах виникли ці пісні, які славили Христа і славили Діву Марію. А дохристиянські колядки – це колядки, які славлять господаря, господиню, зичать добра діточок. І взагалі цей жанр, він на те спрямований, що перш за все завдання в тому, щоб створити таку атмосферу, ну, глобально, скажімо так, добра, да? Щоб людина переймалася цим станом і щоб він панував увесь рік. Ой, прекрасно. Ось дивіться, колядки, там же часто оспівується приблизно одне й те саме, але трошечки по-різному. Взагалі, як відбувається це, ну, усвідомлення того, що от народився Ісус, автор у вигляді народу починає це якось комбінувати, цю історію, потім з цього виходить готова колядка, але там в іншому селі співають по-іншому. Взагалі, як, ну, чи є якісь люди, які вивчають всі ці історії, історію колядок, і чи вам щось про це відомо? Ну, насправді, самі колядки виникали просто в народі. Тобто люди в рамках культури, яка існувала у нас, як вони відчували, переживали ці історії, так вони їх і проте. Ну, можливо, навіть скоріш всього, що якісь міфи, які або перекази. І вони зберігалися, передавалися усно народна творчість. Ну, люди не записували, навіть папір не так давно придумали. Все це було запам'ятовувалося, жива пам'ять, передавалося з покоління в покоління. І тому от можуть бути такі сюжети, наприклад, цікаво, от коли персонажі якихось історій таких старовинних потім наділяються, там підставляється Діва Марія і там Господь, наприклад, от є сюжет колядки, де Господь плужком оре, а Діва Марія йому їсти носить. Ну, тобто, це дуже одразу показує, що це придумана, якби, ну, виникла на теренах так саме хліборобської культури. Ну, що найважливіше було, це, ну, про що думали, про що дбали, так і писали. Що могли, ну, щоб це, якби, проспівані слова, які слово проспіване, воно має відбутися і потім побажання. Взагалі така, ну, скажімо так, місія колядок в тому, щоб весь рік був щасливим, щоб оці слова проростали весь рік. І щоб... Ой, ми сподіваємося, що так і буде, принаймні ви вже заколядували у нашій студії, і у нас весь рік буде щасливим. Оскільки ми заговорили про те, що їх дуже багато, не можемо злічити, і от у різних таких видах і про різне вони говорять, але колядки є, ми їх співаємо, і мені хочеться трішки підняти тему, що їхньої популярності, бо якісь ми знаємо більше, якісь от. Не знаю, от в моєму дитинстві на Івано-Франківщині ми знали, ну, десь майже з десяток колядок, там 5-7 точно знали, але це такі базові, мені здається, і найбільш поширені. От до чого я веду. Наприклад, одна з найвідоміших колядок у світі «Тиха ніч», вона перекладена на 300 мов світу, і якраз просто цього року, у 2018 році, їй виповнюється 200 років. Тобто 200 років тому почали її співати, і нещодавно сам Папа Римський відзначив на аудієнції такими словами цю колядку: у своїй глибокій простоті ця пісня допомагає нам усвідомити події Різдвяної ночі. Ісус, Спаситель, що народився у Вифлеємі, відкриває нам божественну любов Отця. Як ви вважаєте, чим може бути обумовлена така популярність колядки «Тиха ніч», а не популярність інших колядок? Ну, я би так не сказала, що просто, скажімо так, це авторська колядка, її створена австрійським композитором Грубером, і вона виникла, ну, скажімо, порівняно не так давно, коли вже була можливість більшої, ну, скажімо так, більшої популяризації, саме поширювати світом, тому що ці розкрутка, розкрутка, да. Перекладачі постаралися. Так, традиційні колядки української культури, вони створені дуже давно, тобто це більше точно кілька тисяч років. Вони існували, їх спосіб передачі інший. Вони передавалися в побуті від бабусь до покоління, від бабусі до мами, від мами до доньки і так далі. Тобто зовсім інший принцип. І вони насправді жили більше в побуті. А в добу християнську, можливо, там більше це були такі от, ну, як величальні пісні, які славили ось сюжети біблійні, і вони були, їх не так багато насправді було. Тобто народних колядок набагато більше, на порядок більше. А от зараз вже теж з'являються колядки якісь, хтось їх пише.
Вам траплялися якісь, можливо, ви співаєте якісь хіти, або у вас є прогнози, що ось ця колядка, це все, це на кілька тисяч років. Ну, от я знаю, що сучасність відображається, ми вчили з Валерієм Гладунцем, він фольклорист і теж займається вивченням народних традицій. Колядку, мені здається, це з Західної України, там, де от, як нова радість стала, але по сюжету, там іде сюжет про війну, відображаються і про міни, і про гармати співають. Причому це колядка Другої світової війни часів. Тобто так само зараз якісь події в АТО, я думаю, так само впливають і можуть бути ну, десь, ну, все рівно воно десь зачіпає, і людей це, ну, якби болить людям, і вони це можуть так само в піснях передавати свої якісь почуття. Мені хочеться ще трішки звернути увагу взагалі, що у нас в гостях учасниця етногурту «Окраса», і зрозуміти, наскільки ви у своїй творчості видозмінюєте колядки, які традиційні ви знаходите, записуєте, і коли ви виступаєте, чи вносите щось своє, унікальне, чи як це відбувається, чи зберігаєте те, що є? Ну, ми насправді прагнемо більше наблизитись до автентичного виконання, тому що це унікальний жанр, який виник дуже давно. І він дожив до наших часів в такому вигляді. І наскільки, коли буваєш, коли співаєш ці пісні, буваєш в тих хвилях пісні, то відчуття дуже потужні. Ми вважаємо, що не треба щось додавати там, тому що воно досконале. Цей витвір досконалий. Він перевірений тисячоліттями. Ну, для вас прийдешні свята, що означають в контексті колядок? Ви підете, так би мовити, по хатах співати, збирати цукерки? До речі, хотіла відмітити, що, наприклад, якраз от сьогодні такий ранок, і, ну, 26 грудня, і, в принципі, ще до 1918 року, це якраз і був вже після різдвяні свята, до зміни календаря. Тобто якраз в ці дні вже починали колядувати, тому зараз теж все дуже актуально. І насправді так, це важливо цей момент прожити, тобто жити за календарем. Взимку співати колядки, про, ну, от народилося сонце, з'явився новий, вже новий рік, і якісь відчуття оці, що щось змінюється, все гарне, і на майбутнє такі якісь надії, радість. Так само потім вже весною веснянки, там, а потім ну, далі. Хочеться ще пригадати, що окрім колядок, на Святий вечір, на Різдво Христове, у нас ще є Щедрий вечір в українській традиції, і є Щедрівки, кілька слів від вас, чим вони відрізняються, і що будемо прославляти уже на Щедрий вечір. Ну, насправді це ну, один і той же жанр. Суть в тому, щоб задати щасливу долю на увесь рік. Єдине, що під час щедрувань, там ще є традиція засівання, і часто суть в тому, і в піснях щедрувальних часто були описані якісь моменти, там не описані, а співувалися, моменти, що там засівали поле, орали поле, тобто це більше така от... Про худобу. Народження нового. Тобто це, скажімо, потрібно було для того, щоб готуватися до щедрого врожаю, щоб все родило, щоб все вдавалося, щоб було добре в Господі на подвір'ї і скрізь. Ну що ж, аби усе у нас подвоїлося з тобою. Потроїлося. Ну, ми ж попросимо зараз так. І ще одну колядочку. Ну, власне, я сподіваюся, що так сторицею нам третю, усе прийде. Вже третю сьогодні в ефірі. Тож давайте попросимо вас заспівати. Я думаю, що встанемо, тому що глядачі вас на сцену нашу імпровізовано. Вийдемо. Так, а ми що будемо робити під спів? Ми будемо, як господарі, приймати. Добрий вечір, пане господаре, поздоров Боже, своєму товару, щедро в'язку. Молімся Богу за це, за матку, хорошеньку господиню маєш, хорошеньку її споряджаєш, як чашечок його меду. Як барвінок його саду, цілуймо Христа, рожки в ножки, нам виносьте гроші пиріжки, котрі з сиром, то ховайте, котрі з маком, то давайте. Добре.
добрий ранок. Дякую. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ми нагадуємо, що у нас були учасниці етногурту «Окраса», це Яніна Омельченко та Валентина Проценко. Дякуємо вам за гарний настрій і за гарні побажання на увесь рік, а пізній ранок шоу продовжується.